На Миколаївщині українські військові збили 7 ударних безпілотників. Армія Російської Федерації обстріляла з артилерії Очаківську громаду. У Миколаєві у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері відбувся молебень за захисників України. У Воскресенському Миколаївського району відкрили центр працевлаштування жінок вразливих категорій. Подробиці – далі у випуску. У ніч проти 6 грудня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили 7 безпілотників типу «Шахет» 131-136 та один розвідувальний безпілотник «Мерлін ВР». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 5 грудня уламки збитого безпілотника типу «Шахет» 131-136 у місті Очаків Миколаївського району спричинили загоряння в складській будівлі на території бази відпочинку. Рятувальники загасили пожежу. Люди не травмувались, повідомили в Миколаївській ОВА. У Баштанському районі 5 грудня під час нічної атаки в місті Снігурівка Снігурівської громади внаслідок падіння уламків дронів виникло займання станції технічного обслуговування та будівлі шиномонтажної станції. Пожежі загасили. Також було пошкоджено приватне домоволодіння. Загиблих та поранених немає, йдеться у повідомленні ОВА. За інформацією повітряних сил України у Телеграм, у ніч на 6 грудня російські війська обстріляли 13 областей України. Зафіксовано пуски 48 ударних дронів, збито 41 безпілотник. Армія РФ вночі 5 грудня о 23 годині 8 хвилин завдала артилерійських обстрілів по місту Очаків Очаківської громади. Травмованих та загиблих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. 6 грудня 48 бійців отримали нагороду Миколаївського міського голови за оборону міста. Отримав відзнаку і Сергій Волошин. Чоловік розповідає, перші дні російського вторгнення були найважчими. Коли почалася війна, нам обдарили тривогу, ми повністю поживо піднялися і вирушили на сторону аеродрома Кульбатова. Для мене це дуже приємно. Що, значить, я не даром воював, бився в боях. Це для мене дуже-дуже важливо. Нагородили посмертно відзнакою за оборону Миколаєва бійця 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Нагороду отримувала його дружина Катерина Капелова. Говорить, її чоловік на початку повномасштабної війни брав участь в боях за Миколаївщину. Він 26 лютого 22-го року пішов сам до військкомату. Загинув він 11.05.23 під Бахмутом. Куртіло довго не могли забрати з поля бою, а потім чекали довго ДНК. Це відзнака матері, те, що вона виспитала такого хлопця. Це її заслуга. Нагородження медаллю за оборону Миколаєва проводять вже вчетверте, говорить Олександр Сінкевич, міський голова. До Дня Збройних Сил України ми нагородили миколаївських захисників, привітавши їх з цим святом і нагородивши нагородою за захист міста Миколаїв. Ця нагорода надається тим, хто в найбройніші часи для Миколаєва захищав його територіальну цілісність та безпеку городян. Ще, звичайно, багато людей, які заслуговують цю нагороду, і ми обов'язково їх всіх привітаємо і нагородимо. Пам'ять загиблих бійців шанували хвилиною мовчання. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. У родині військовослужбовця народилася і виросла Наталія. Зараз жінка працює в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Я жила по військовим гарнізонах в Середній Азії, в Казахстан. В бараках жили, на зйомних квартирах, і я завжди була в середовищі військових. Мене нема куди було дівати, тому тато завжди мене забирав на полігони. Пишаюся своїм татом, який дослужився до полковника, і зараз вже на пенсії, 70 років йому, але він допомагає Збройним силам України. Ремонтує танки, БТРи, десантні машини. На початку повномасштабної війни Наталія разом із побратимами стояла на блокпостах Миколаївщини. Нам видали зброю, бронежилети, каски, і ми всі були наготові обороняти місто. Всі наш начальник розподілив, де ми повинні бути. Я була в Миколаєві з першого дня, нікуди не виїжджала. І навіть чоловік мені казав, що ти маєш право звільнитися, бо в тебе є ще неповнолітня дитина. Але я не звільнилася і сказала, що я буду до кінця зі своїми друзями по службі.
бо це вже, мабуть, це родина, це не друзі, це родина. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки також беруть участь у бойових діях, говорить Наталія. Буває образливо, коли чую, що військовослужбовці територіальних центрів комплектування не воюють і не воювали. У нас дуже багато хлопців, хто воювали і воюють до сих пір. І формування батальйонів, якими ми займаємося, от із останніх повністю оргядро було сформовано з офіцерів, сержантів, солдатів, з наших військовослужбовців ТЦК та СП. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Сьогодні ми вирішили із родинами військовослужбовців зібратися. Сьогодні у нас така дата, День Збройних Сил України, і, звісно, День Святого Миколая ми святкуємо. Ми хочемо в цю дату зробити таку молебень про всіх наших захисників, про тих, хто сьогодні нас з вами оберігає в строю, про тих, хто безвісти зник. Ми сподіваємося, що всі вони знайдуться і будуть живі, повернуться до домівок. Про тих, хто наразі перебуває в полоні, в кого дуже тяжка зараз доля, але ми хочемо, щоб ця молебень надала їм якихось сил. Молебень матерів і дружин захисників України проходить у Кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері. Ми сподіваємося, що ця молебень надихне і наших воїнів. Ми хочемо помолитися за їх здоров'я. Обов'язково за їх здоров'я, за те, щоб Бог їх оберігав. Лілія Першина, керівниця відокремленого підрозділу громадського об'єднання, розповідає, такі заходи вшанування пам'яті захисників відбуваються часто. Це спільна ідея. Ми збираємося доволі часто. В нас проходять групи підтримки на рівні рівному. Ніхто так не розуміє одна одну, як люди, ті, хто проживають і живуть з цим болем і втратою. Ми намагаємося робити групи підтримки у нас щосуботи проходять в центрі, а такі подібні заходи, вшанування пам'яті і будь-які ми намагаємося проводити щомісяця. Під час молебні священнослужитель Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері зачитує імена військовослужбовців. Олексій, Андрій, Юрій, Сергій, Інне, Інна, Олег, Наталі. Катерина розповідає, такі заходи підтримують її морально. Вони допомагають, знаєте, якийсь такий пинок, мабуть, дають, що треба якось триматися. Вже не знаєш за що і як, але треба щось робити, якось про себе, про наших захисників нагадувати, так? Збирати родини їх, тому що я розумію, що за такий період довгий, да, от як хтось чекає майже 2 роки, хтось менше, але це дуже важко і складно. Іноді не хочеться ні з ким не спілкуватися, нічого. Хто долучиться до нашої молитви, ми тільки раді, оскільки вона тільки підсилить її силу. І сьогодні таке свято, День Святого Миколая, і ми сподіваємося, що нас він почує і диво станеться, і принесе мир в Україну, до неслухняних прийдуть ЗСУ. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Олеся прийшла на відкриття жіночого центру зайнятості. Каже, дізналась про нього в Телеграмі і вирішила стати учасницею проєкту. Хотіла б отримати нові знання та навички. Для початку я обрала курси манікюру, тому що це, на мою думку, дуже актуально. Жінки дуже люблять себе і люблять слідкувати за собою. Водночас Анна лише думає подати заявку. Прийшла проконсультуватися. Б'юті-індустрія – це не моє. Я хочу записатися, подати заявку на IT-курси. Я люблю працювати з комп'ютером і покращити свої знання саме в цьому напрямку. На IT-курси набір ще триває. Водночас наступного тижня мають розпочатися перші безкоштовні навчання за 3 напрямками б'юті-індустрії, розповідає кар'єрна радниця Олеся Бардакова. Цим заклад і відрізняється від центру зайнятості. У нас будуть курси майстрині манікюру, по-друге, в нас будуть колористика, тобто фарбування волосся за новими технологіями, це дуже зараз перспективно також. І останнє ми плануємо курси бровистів. Донори планують нам забезпечити дівчат стартовими наборами, стартапами, і вони зможуть після закінчення курсів, отримання свого сертифікату, звертатися вже або до салонів і працевлаштовуватися, або відкривати свою власну справу, що теж зараз досить доцільно. На сьогоднішній день у нас зареєструвалося 54 особи по Воскресенській громаді, але загалом з містом Миколаєвом 90 осіб.
Координаторка проєкту Ольга Степаненко каже, центр в основному розрахований на жінок вразливих категорій, людей з інвалідністю, переселенок, багатодітних тощо. Окрім Воскресенська, ще будуть відкриті в березні Гуватому, Новій Одесі, Вознесенську і Первомайську. Та в рамках проєкту ВІЕК «Діємо заради жінок» за фінансової підтримки Європейського Союзу, за підтримки фонду ООН галузі народонаселення, за підтримки громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» і UNPFA. Загалом, згідно проєкту, ми повинні працевлаштувати біля 1000 жінок вразливих категорій населення. Будемо сподіватися, що нам вдасться це зробити. Також жінкам планують за потреби надавати психологічну підтримку. Крім Миколаївщини, проєкт буде запущений ще в 3 областях України – Сумській, Дніпропетровській та Полтавській, каже Степаненко. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. У Миколаєві 6 грудня відбулося спецпогашення конвертів з поштовою маркою «Подарунки Святого Миколая». На ній зображено, як Святий Миколай везе в камуфляжному мішку необхідну для перемоги України зброю для ЗСУ. Тираж марки – 600 тисяч примірників, розповів керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков. Автор марки, конверту та листівки – лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка і член Спілки художників України Кость Лавро. Марка присвячена Святому Миколаю, чарівнику та покровителю міста-героя Миколаїв, говорить Єгор Косоруков. Ми всі віримо в те, що він разом з нашими збройними силами, з нашими хлопцями та дівчатами, які зараз звільняють нашу землю, створить диво, чергове диво, і ми якомога скоріше переможемо всій війні з нашого спільного агресора. Спеціальне погашення святкової марки відбулось у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. Саме цей захід для Миколаєва, для нашого театру символічний. Сьогодні погашення в центрі міста, в стінах нашого театру, де Святий Миколай прийшов і привітав наших діточок в цей день. Знаєте, світло свято, яке дає нам те, що мрії наші здійсняться, скоріше перемога настане на нашій землі, в нашій державі. Майже 2 роки чоловік Тетяни перебуває в російському полоні. Жінка говорить на святковому заході думками з чоловіком і батьком її дочки. Інформації ніякої не знаємо о ньому, де він знаходиться, як його состояние, нічого абсолютно не знаємо. Останній раз, коли розмовляли, це було 12-го числа. Це вже 2 роки тому назад. Так нічого взагалі не знаємо. Навіть школа у нас онлайн. Тобто, це для нас велика радість. Ми відвлікаємося немножко. Відвлікаюся я, відвлікається вона. Ми папіни очі. І тобто, ми з великою радістю йдемо. І завжди у нас свій папа. З 5-річним сином на святкову виставу прийшла Христина, дружина військовополоненого. Говорить, маленькому Дмитрику захід подобається. Мінімальну інформацію знаємо, але чекаємо кожної миті, кожної хвилини, кожного дня, кожного тижня. Всі думки тільки про це. Звичайно, потрібно, тому що дітки дуже довго були в такому домашньому колі. Вони не спілкувалися з однолітками, вони не відвідували якихось таких от заходів. Тому треба якомога більше дітей, дітям пропонувати такі заходи. 326 людей, членів родин військовополонених, безвісті зниклих та загиблих бійців запросили на захід до Дня Святого Миколая, розповідає Аркадій Дебагян. Цей захід сьогодні організований Південним регіональним центром координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими разом з міським управлінням культури міста Миколаєва. Ми і обласною, звісно, військовою адміністрацією запросили ми дітей, родини, тих, хто сьогодні знаходиться в полоні, тих, про якого України ще немає відомості, я маю на увазі безвісті зниклих, та й, на жаль, родини тих, хто загинув під час захисту нашої країни. Після святкової театральної вистави усі діти отримали подарунки від Миколая Чудотворця, розповів Аркадій Дебагян. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.
дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.